З Шалька не гратимуть точно. Спортивний арбітражний суд Лозани відмовив металісту у призупиненні дискваліфікації з Єврокубків на сезон 2013-2014. Відтак, українці не братимуть участі у плей-офф-раунді кваліфікації Ліги чемпіонів. Мізерні шанси залишаються на те, що харківський клуб буде поновлений пізніше. Суд Лозани повідомив, що розглядатиме апеляцію металіста на дискваліфікацію 28 серпня. Тоді буде поставлена крапка у цій справі. Поки ж місце українців займає грецький ПОВ, який вже готується до гри з Шальке. Дніпропетровський Дніпро офіційно сповістив про підписання контракту з гравцем на ім'я Бруно Гама. Вінгер перебрався до дніпрян з іспанського клубу Депортіво Ла Коруня. Суму, за яку був придбаний 25-річний португалець, не поточнюють. За Дніпро Гама виступатиме під 20-м номером. Буде чи не буде готовий стадіон? Ось у чому запитання. Бразилія не встигає підготуватися до чемпіонату світу з футболу 2014 року. Міністр спорту країни Алдо Робело заявив, доведеться терміново залучати додаткову робочу силу і збільшувати фінансування, щоб завершити усі роботи. Поки 5 із 6 стадіонів геть не вкладаються у визначені строки, у ФІФА заспокоїли, усе під контролем. Ви подивіться навколо, я вас запевняю. Цей стадіон буде зданий вчасно і арена прийме відкриття чемпіонату світу. Звісно, до цього тут пройде кілька ігор, аби перевірити готовність об'єкта і злагодженість роботи всіх систем. Але ми в усьому впевнені. Погляньте на цей чудовий газон. Стадіон готовий прийняти мундіаль хоч за тиждень. Провести мундіаль 2014 року не в Бразилії тепер для ФІФА буде великим клопотом. У вівторок офіційно стартував продаж квитків на чемпіонат світу. Придбати перепустку на головну футбольну подію планети можна лише на офіційному сайті Міжнародної федерації футбольних асоціацій. Одній людині дозволено замовити максимум 4 квитки на матч. Таке обмеження пов'язане з боротьбою проти спекулянтів. І це тільки один із багатьох методів, покликаних зашкодити перепродажу документів. Ціни на квитки розділені на 4 категорії. На матч відкриття чемпіонату за участю команди Бразилії найдешевше можна потрапити за $220. Тим часом найекономніша пропозиція для охочих відвідати фінал мундіалю – $990. Ми почали продавати квитки на чемпіонат світу 2014 року. Зараз приймаємо заявки. Можете не квапитися, у вас є півтора місяця. 10 жовтня пройде розіграш, і вже тоді стане зрозуміло, хто щасливчик, хто отримає свій заповітний квиток. Так буває, коли бізнес-інтереси виходять на перше місце. За інформацією газети The Times, російська тенісистка Марія Шарапова звернулася до суду штату Флорида з проханням про тимчасову зміну прізвища на Шугарпова. Це назва створеного Марією бренда, під яким продаються цукерки. Змінити прізвище росіянка збирається не назавжди, а тільки на час відкритого чемпіонату США з тенісу, що проходитиме з 26 серпня по 8 вересня. Після завершення турніру Марія має намір повернути собі звичне прізвище. Сам US Open, до речі, Марія не вигравала з 2006 року. Останнім крупним турніром, де Шарапова влаштувала гучну рекламну кампанію своїх цукерок, був Вімблдон. На спортивних результатах це відбилося тоді негативно. Поразка вже у другому колі від невідомої загалу тенісистки. Та, мабуть, Марія не дуже цим переймається. Бізнесові доходи, а також рекламні контракти принесли Шараповій за рік $23 мільйони, тоді як призовими у тенісі вона заробила лише 6. За статусом вони вже професійні спортсмени, але в душі, як і раніше, просто екстремали. Хайдайвінг або стрибки у воду з граничної висоти цього року перший раз внесли до офіційної програми чемпіонатів світу з водних видів спорту. Планка 27 метрів, професійні арбітри та справжні нагороди – це все для екстремалів було уперше. Дебютним чемпіоном у цій програмі став Орландо Дюке. Це мрія, яка стала реальністю. Всі розуміють, що це просто неймовірно. Я й уявити не міг, що колись тут пірнатиму. Фантастика. Якщо ви думаєте, що так Дюке говорив про чемпіонат світу, то ви помиляєтеся. Необмеженість, ризик і чистий екстрим для них завжди будуть на першому місці. Колумбієць здійснив неймовірний стрибок з висоти Статуї Свободи. Таким чином Орландо Дюке вирішив зробити рекламу Red Bull Cliff Diving World Series, що цими вихідними проходитиме в США. Світове турне хайдайвінгу зробить уже п'яту свою зупинку цього сезону. Стрибок поруч з символом американського етапу змагань Статуєю Свободи скептики розцінили як дешевий піар. Організатори відповіли, а вже ж, де помилка коштує життя.